Боже здоровечка! І з вами найкраща дитяча телестудія. Це я, Ненсі Бей. Говоримо сьогодні про те, яким барвистим на людей є наше місто. Було б дивно, якби ми не згадали, яким українським є Львів. Львів'яни завжди ходили і ходять в вишиванках. Говорять львівською мовою. Так, вона існує. Над львівською ратушею, перша незалежній Україні, вивісили синьо-жовтий прапор. Звичайно ж, Львів український, скажете ви. А яким він має бути в Україні? І матимете рацію. Але зараз я кажу про націоналістичний дух Львова. Що це? Вигадка чи реальність? Зараз перевіримо. Саме слово націоналізм виникло більше ніж 200 років тому і означає бажання народу стати нацією, окремою від інших. Коли ж говорить про націоналістичний Львів, уяві багатьох українців одразу з'являється бандерівець. Так нас часто називають на Сході. А все через Степана Бандеру, найвідомішого націоналіста, який боровся за незалежність нашої держави. Всі думають, що націоналіст зі Львова не переносить росіян і хоче змусити всіх говорити по-галицьки. Можливо, є такі нечемні люди, але в моїй голові зовсім інше. День Незалежності України, багато людей в вишиванках співають гімн, правда, красиво. Для мене це і є націоналізм. Всі, хто був у Львові, кажуть, що більш націоналістичного міста ході шукати. Адже мешканці Львова, навіть інших національностей, відстоюють наше місто до останнього, якщо треба. Якщо ви не українець, а живете у Львові, тоді автоматично стаєте націоналістом. У нас по-іншому не можна. А всі, хто ще не був у славетному місті Лево, думають, що тут живуть страшно вредні і недобрі націоналісти. Це все, але тільки от та помилочка малесенька. Може, виправлю її ще колись. Це все неправда. Так, нашу львівську мову впізнають всюди. І вишиванка є в кожній хаті, але ми своїх гостей дуже любимо. Про це свідчить багато туристів, які не знають вигадок про націоналістичний Львів. Бо на екскурсію до Львова вже так само модно їхати, як, приміром, до Кракова, що в Польщі. Львів націоналістичний – це не вигадка, це реальність. Але в хорошому значенні. Це серце українських традицій, які треба берегти. З вами була Ненсі Бей. Побачимось!